21 листопада. Клуби «Слідопит» і «Шукачі пригод». Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Івана 3,17. Для тих, у кого спрага пригод у крові, Адвентистська церква передбачила відповідну діяльність – клуби «Слідопит» і клуб «Шукачі пригод». У мене залишилися гарні спогади про те, як я разом із друзями брав участь у заходах клубу «Слідопит». Мені запам'яталося одне табірне зібрання, на якому щодня були веселі заняття. Ми ходили на прогулянки, розводили багаття, купалися в невеличкій річці, також говорили на духовні теми, і це було цікавіше, бо ми були далеко від міста і батьків, уєднані з природою, серед гарних гір. За час, проведений у клубі, я навчився в'язати безліч вузлів, розводити вогонь без сірників, розрізняти рослини, сліди тварин. Я ставав сильнішим від занять спортом на свіжому повітрі, проводив дослідження на цікаві теми. Рік за роком я виконував завдання, проходив спеціалізації, тому на моїй формі було багато значків і нашивок. Мені було чим пишатися. У кожного свій досвід участі в клубах «Слідопит» або «Шукачі пригод». Але я хочу сказати, що це не просто пізнавальні заходи для допитливих. Багато дітей і підлітків з неадвентистських сімей прийшли в церкву і повірили в Ісуса Христа завдяки заняттям у клубі та його посвяченим лідерам. Багато з них не пішли б до громади, але із задоволенням їздили в табори. Так руйнувалися перешкоди, і діти з радістю приймали благу вістку. Суботня школа, проповідь, молодіжні зібрання, клуби «Слідопит», «Шукачі пригод» – усе це продовження справи Христа – знайти та спасти те, що загинуло. Як молодий християнин, ти маєш знайти своє місце в церкві. Адже і ти покликаний брати участь у спасінні людей. Не задовольняйся спостереженням за тими, хто щось робить, натомість дій. Стань співпрацівником Христа, ділячись з людьми благою вісткою.